Солодка торгівля. Україна вперше в історії відправила на експорт 25 тисяч тонн цукру. Це відбулося одразу після зняття заборони продавати його за кордон. Таким чином, уряд визнав, що побоювання щодо дефіциту на продукт і зростання цін на нього на внутрішньому ринку були марними. Цукру багато і він дешевшає. Ціле літо було 38, бо не було свіжого. Вже копають свіжий буряк, є свіжий цукор, ціна помінялась – 35 гривень. Вже десь, я знаю, за дві неділі. 35 стало. Було 38, стало 35. Новий сезон бурякозбирання стартував результативно і на Хмельниччині, зокрема, в області солодкі корнеплоди вже зібрали з понад третини відведеної під них площі, а це 30 тисяч гектарів. Накопано 600 тисяч солодких коренів при урожайності 530 центнерів з гектара. Плануємо накопати в межах 1 800 000 – 2 мільйони тонн. Сьогодні працює 5 цукрових заводів. Старокостянтинів, Шепетівка, Красилів, Наркевичі і Теофіполь. Планується виробити 180, в межах 180-190 тонн цукру. При потребі для Хмельницької області на рік 90 тисяч тонн цукру. Цукровики краю поки що збувають свою продукцію тільки на внутрішньому ринку. Відправляти на експорт не поспішають, бо ще донедавна через високі податки це було невигідно. У нас не було налагоджено зв'язки експортні, тому зараз це при відкритті дозволів. Це треба напрацьовувати ці шляхи, це можливо, адже щороку в нас залишається цукру в межах 100 тисяч тонн. Залишається на нереалізованим і чекають свого збуту. За оцінками експертів, цього року загальний врожай цукрових буряків в Україні сягне 12 мільйонів тонн. Це найвищий результат за останні 6 років. Тож в новому сезоні наша держава зможе експортувати до 650 тисяч тонн цукру. Анна Чешук, Олександр Мельников, новини 33 канал.